Олена Позняк активно займається громадською діяльністю. Є координаторкою всеукраїнського проєкту «Безкоштовні курси української мови в Миколаєві», який функціонує вже 2 роки. З дитинства Олена любить літературу, книги і все, що з ними пов'язано. Пише рецензії на вподобані примірники. Цього року вирішила об'їздити всі масштабні книжкові події, і поки дівчині це вдається. Сонечко, доброго ранку. Доброго ранку. Як завжди, ви нам допомагаєте 7 разом вивчати українську мову. З фразеологізмами ми впоралися. Я думаю, так. Да, було дуже цікаво. Ми виходили на вулицю, на Соборну. Багато хто не знав цих українських фразеологізмів, але потім з'ясовує, каже, та, боже, класно, тепер будемо користуватися. Сьогодні ми будемо говорити про що? Вам слово. Ми сьогодні будемо говорити про миколаївський, так званий миколаївський діалект, тобто ті слова, які використовуються, ну, переважно в нашій області. Ну, вони, звісно, можуть повторюватися в інших областях, але ми вважаємо, що все ж таки це наші слова, які от саме для нашої області, для нашого регіону особливі. Угу. Ну, перш ніж ми слова почнемо розбирати, все ж таки особливість миколаївського діалекту. У чому він відрізняється, в чому його особливість від інших? Ну, мені здається, що особливістю миколаївського діалекту є те, що у нас дуже багато народів проживало саме на території Миколаївської області, що в нас було дуже багато переселенців з інших областей. Наприклад, в північних районах області в нас дуже було багато переселенців з Західної України, і там вони запозичили певні слова, наприклад, західного діалекту. У нас також було дуже багато, ну, от болгар, наприклад, от як в нас є таке поселення, як Тернівка. Тобто ми з нього теж щось брали. Тому, напевно, оця от багатонаціональність і намішаність, от мені здається, це саме є особливістю. Зрозуміли. Критерії вибору. Ви найпопулярніші діалектизми вибирали сьогодні для нашого ефіру, для цього тижня, для наших миколаївців чи ні? Ну, хотілося, по-перше, найцікавіші обрати, так. А по-друге, що мене наштовхнуло, це те, що я прочитала статтю, знайшла ці слова і зробила опитування на Фейсбуці, от хто ці слова знає і чи дійсно вони є діалектизмом для Миколаєва, чи дійсно ними користуються. І потім зібрала дуже багато коментарів. Дійсно, люди говорили, що їхня бабуся або їхня мама, або десь вони в селі чули. От, тому ці слова дійсно реально правдиві і реально вживаються. Ну, і навіть я вам сказала, да, перед нашим ефіром, що моя бабуся користувалася цими словами. Все ж таки, статистика, ще хочу вас запитати, чи часто молодь користується діалектами, чи ні? Чи все ж таки ми це зупиняємося бабусі, дідусі, мама, тата, максимум? Молодь, от ви ж багато спілкуєтеся, да, у вас курси. От що ви можете сказати з цього приводу? Молодь мало цими словами користується. Вони їх знають, тому що вони їх десь чули в родині, але от в своїй повсякденній мові вони їх не вживають. Тому будемо все ж таки намагатися, щоб побільше таких слів все таки вживалось, тому що вони, по-перше, наші, якби рідні, а по-друге, вони цікаві дуже і дуже такі колоритні. Так, вони дійсно цікаві. Що ж, давайте вже переходити до наших слів. Будь ласка, поясніть перше слово нам. Перше слово «пілка». От, це синонім до такого звичного нам слова, як підстилка, килимок, доріжка. Тобто це дуже такий вузький і довгий килим. От, це слово також вживається, до речі, в західних областях України, тому що воно саме походить з півночі Миколаївської області, де було багато жило саме переселенців Західної України. І от на Гуцульщині пілка також вживається. І дуже часто от я зустрічала, коли от з двох пілок, наприклад, зшивали великий килим. Тобто це така доріжка або шматок тканини, вузький, маленький, який переважно перед входом до будинку. Ну, я ще навіть чула, інколи що називають пілочка, да? От, таким зменшувально-ласкавим словом пілочка. Тобто з'ясували. А якщо от десь в реченні, можна сказати, там підстели мені пілку або якось? Так, можна... або постели перед входом пілку, щоб я міг витерти ноги, наприклад. Я зрозуміла, так. Думаю, що глядачі наші так само. Наступне. Наступне, це моє одне з улюблених слів, це бобочка. Бобочка. От, це слово також вживається в одеському діалекті, воно для Одеси теж характерне. Це дуже багато значень, взагалі, коли я збирала, хтось каже, що це футболка, хтось каже, що це саме сорочка поло, яка є на гудзиках, хто каже, що це легка чоловіча сорочка на гудзиках. От, обов'язково з коротким рукавом, от, не з довгим. От, ну, загалом, от, якщо підсумувати, то це футболка.
От, звичайна так, футболка, але отак от вона пестливо от названа. Ну, от мені цікаво, ну чому бобочка, да? Там, ну, там, не мімочка, там, не, ну, я не знаю, а саме бобочка. Ну, тому що, напевно, оце от від футболка. Оця частинка слова, і от вирішили отак, напевно, скоротити. Клас, таким способом. Бобочка, запам'ятовуємо. Далі, наступне. Так, наступне – це наверле. Теж наголос, так, правильно. Наверле. Не наверле, а наверле. Наверле. Так, це слово вживається для того, щоб показати, коли щось на виворіт, навпаки, з іншого боку або догори дригом. Тобто дуже багато має значень, таких тонких лексичних значень, але ну, основне значення – це, звісно, щось навпаки. Щось не так, як потрібно зроблено. А давайте, може, приклад якийсь в реченні зав'яжемо, ну, наверле. Ну, от ти тримаєш книжку наверле, тобто догори дригом. Догори дригом, так. Зрозуміли. Ще одне таке цікавеньке. Дуже цікаве слово, дуже подобається, зокрема, нашим слухачам завжди. Це кундубаситься. От. Це збиратися на дощ. Ну, загалом можна вживати як ой, щось на вулиці кундубаситься, або небо кундубаситься. І так я зустрічала, тому от воно таке універсальне. Ну, от щось задощить, щось вже збирається на дощ скоро. Лише от дощу, да? От притаман, лише відносить до кундубаситься, погодне. Так, коли от збираються хмари, коли вже починає накрапувати потроху, от це якраз саме цей стан кондубасення. Тобто про людину ми не можемо сказати, чого ти кондубасишся, наприклад. Тому що я дійсно в житті чула такі випадки, що, наприклад, якщо поганий настрій, кажуть, чого ти кондубасишся. Це неправильно. Ну, мені здається, що от в розмовній мові це взагалі дуже правильно, тому що, ну, і всі ці слова діалектні, вони притаманні більше розмовній мові. А я думаю, що кондубаситься у вас вжили в значенні набурмоситись. Чого ти так насупився, чого ти так розсердився, сидиш з такою кислою миною, ну, от як на дощ. Ніби коли от воно дощить, воно теж щось созвучне. Тому я думаю, що цілком можливе таке вживання. Так? Так. Угу. І ще останнє на сьогодні. Так, останнє слово – це басина. От, я навіть поставлю. Басина, так. І якщо змога, наверли, те, щоб запам'ятали. Наверли, так. Саме басина, не басина, тому що я спочатку вживала басина, мені якось здавалося, що це ну, для мене звичніше, а потім мене виправили, сказали, ні, це неправильно, саме басина, басина. Або басиня. Угу. От. Ще також в наших сусідів з Кіровоградської області, от в них вживається басейня або басейна, тобто мені здається, що тут щось мається, так. Якесь спільнокореневе. Угу. І означає це наливний колодязь, тобто колодязь або з дощовою водою, або як, до якого спеціально наливають водовозом, приносять воду і наливають. Угу. О, тобто немає проточної води в цьому колодязі. Басина. Басина. Так, запам'ятали. Ще, я думаю, давайте ще пробіжимося з вами коротесенько по кожному, для того, щоб, знаєте, підрезюмувати, вже запам'ятати остаточно. На цьому тижні ми вивчаємо цього пілка. Пілка, килимок, бобочка, футболка, наверле, навпаки, кундубаситься, збиратися на дощ, і басина – це наливний колодязь. Я вам дякую. Ми обов'язково будемо виходити на вулиці міста, запитувати у наших миколаївців, чи знають вони ці слова. Якщо не знають, ми обов'язково їм розкажемо про їх значення. Я вам щиро дякую. Цього тижня вивчаємо діалект миколаївський. Ми нагадаємо, що ці слова – діалектизми миколаївські. Не просто так, ми сьогодні їх взяли до нашого ранкового ефіру. Олена Позняк була у нас. Дякую, що допомагаєте нам вивчати українську мову, ставати ближче до нашої рідної мови. Отож, і ви так само долучайтеся до нас.